Маємо можливість продовжити говорити на тему допуску російських спортсменів до паралімпійських ігор. І до нас доєднується наш гість Валерій Сушкевич, президент Національного комітету спорту інвалідів України. Я вас вітаю, пане Валерію. Слава Україні! І я сподіваюся, ви у безпеці. Нашим героям слава. Я знаходжусь в Бахрейні. Вчора ввечері закінчилась Генеральна асамблея Міжнародного паралімпійського комітету, де я кілька разів виступав. Прямо скажу, боровся, важко боровся стосовно того, що торкається, що відбулося тут. Але перед цим, шановні колеги, я дуже звертаюся до вас. Показуйте наш паралімпійців, бо ви сюжет показали на фоні олімпійських спортсменів, на фоні олімпійської символіки, Будрацька. Пам'ятаєте, що паралімпійський і олімпійський рух – це різні рухи. А ще я друге хочу сказати. Шановні колеги, справа в тому, що паралімпійці, і я особисто разом з ними, ми добились в минулому році виключення Росії з паралімпійського світового руху. І рік ми трималися, рік не допускали цих вбивць і загарбників до міжнародного паралімпійського руху. За цей час наші вороги, в тому числі, вибачте, суб'єкти олімпійського міжнародного спорту, вони працювали проти, вони працювали по так званому захисту спорту і допуску російських загарбників і російських суб'єктів спорту. Я не можу їх назвати спортсменами. Вони суб'єкти російського спорту в олімпійський і паралімпійський рух. Ви бачите, що не змінювалась політика Міжнародного олімпійського комітету, вони тримали постійно в варіанті, що Росії допускати, допускати, допускати. Нам вдалося практично не допускати до більшості змагань кваліфікаційних по виборюванню путівки на паралімпіаду російських суб'єктів. І сьогодні, вас не викликає подив, чому в Бахрейні проводиться Генеральна асамблея, ви розумієте, да? В азіатській країні. Чому трибунал, який розглядав, що неправильно виключили Росію і Білорусь з паралімпійського міжнародного руху, розглядався знову ж в арабських країнах. Тобто мова йде про те, що вони сьогодні почали підключати все те, що торкається тих країн, які, я б сказав би, стоять в якомусь варіанті нейтральності і нерозуміння глобальності катастрофи, яку несе собою війна Росії проти України, проти Європи, проти всього цивілізованого світу. Тепер я хочу сказати по факту, як приймалось рішення. Було дві пропозиції з боку Міжнародного паралімпійського комітету. Причому я хочу сказати, що досить велика частина керівництва Міжнародного паралімпійського комітету, вона займала досить, я б сказав, принципову позицію на виключення Росії з Міжнародного паралімпійського руху. І було дві пропозиції від Міжнародного паралімпійського комітету для Генеральної асамблеї. Перша пропозиція – продовжити виключення Росії з Міжнародного паралімпійського руху. Пролонгувати і не допускати їх на паралімпіаду в Парижі. Далі друга пропозиція. Якщо ця пропозиція не проходить, то пропозиція така – допустити Росію до паралімпіади в Парижі, але виключити їх. Вибачте, допустити російську команду на паралімпіаду в Парижі в нейтральному статусі, але зберегти її поза членством в Міжнародному паралімпійському русі. Це друга пропозиція. І вона відрізняється від того, що є в олімпійському русі. Там немає мови про виключення Росії з олімпійського руху. Це те, що ми виборювали. Що я можу сказати? Не вистачило 5 голосів, щоб виключити Росію, пролонгувати і виключити з Міжнародного паралімпійського руху. Пане Валерію, одразу хочу уточнити, а на що це впливає, оце, якщо їх виключити? Якщо ми проголосували першу пропозицію, виключити з Міжнародного паралімпійського руху, тоді вони не мають права приймати участь в паралімпіадах, міжнародних змаганнях, кваліфікації повністю. Ви розумієте, да? Якщо друга пропозиція, то вони в нейтральному статусі допускаються, але не мають всі права інших прав членства Міжнародного паралімпійського руху. А що це за права?
Там багато прав. Голосування на Генеральній асамблеї. Я зараз не буду по Конституції говорити. Там багато прав, які забираються у Росії повністю. І зараз яка ситуація? Перша пропозиція, яка виключена повністю, не набрала, не вистачило 5 голосів. 5. Їх би виключили. Це була важка боротьба. Знаєте, я відверто хочу сказати, не маючи безумовно доказів, але про це говорять абсолютна більшість членів Міжнародної Генеральної асамблеї паралімпійського руху – це корупція. Це корупція, це про те, що були підкупи, були впливи. Я не можу доказати, але це думка, неформальна думка багатьох членів Міжнародної паралімпійської сім'ї. І про це говорять. Ну і тепер хочу сказати, хто голосував проти виключення Росії. Це країни Африки, це країни Азії і певним чином більша частина країн Латинської Америки. Це те, що сьогодні було очевидно під час комунікації, під час виступів на Генеральній асамблеї. Практично вся Європа голосувала проти. Європа, Канада, Сполучені Штати, деякі країни Дальнього Сходу. Ну, багато. Але ще раз кажу, 5 голосів не вистачило, і ці 5 голосів, вони, ну, аргументи, знаєте, які вели нас до пропозиції не виключати. А як же спортсмени? Бідні. Бідні і безправні російські паралімпійці. Як так, ми вже чули про те, що у них спорт поза політикою, тільки потім виявляється, що деякі з них і служать, і підтримують у формі, фотографуються, знімаються, агітку виробляють. Пане Валерію, хотіла ще уточнити. Тобто, це рішення означає про те, що вони братимуть участь, але їхня форма, вона буде нейтральною, чи все ж таки буде дозволятися символіка? Це питання вирішено? Послухайте, я хочу перше, що вам сказати, що був ризик, що не проголосують за пропозицію оцю. Тобто, якби не набрали голоси, друга пропозиція, що вони в нейтральному статусі і членство вони втрачають на 2 роки, а в нейтральному статусі приймають участь, то тоді б вони приймали участь з прапором, гімном і з формою. Ми всі були в шоці. І я просто виступив на Генеральній асамблеї сказав, шановні колеги, ви розумієте, про що йде мова? Ви допускаєте тепер уже не спортсменів, а країну, вбивцю, окупанта, країну, яка агресор. Ну, слухайте, це була атмосфера дуже напружена і така критична. І все-таки друга пропозиція, щоб в нейтральному статусі, але виключити із членства на 2 роки, вона набрала голоси. І там набагато більше було. Але зараз, я ще раз повторю, зараз вони зможуть приймати участь в нейтральному статусі, так само, як і білоруська команда. Білорусь не допущена як країна, а також тільки в статусі нейтральному. Але, ви знаєте, ми зараз ставимо питання, щоб статусу і підняття прапору паралімпійської сім'ї під час того, якщо буде перемога когось із російських суб'єктів, щоб це не було. Тому що ганьбити прапор Міжнародного паралімпійського руху і гімн Міжнародного паралімпійського комітету, я вважаю, це неприйнятно. Ми зараз це питання над цим працюємо, я веду тут переговори і дискусії. Я з вами згодна, і знаєте, більш за все хочеться вам подякувати, що таку палку боротьбу ви ведете. Я вам дякую, пане Валерію, і нашим паралімпійцям за позицію. Це був Валерій Сушкевич, президент Національного комітету спорту інвалідів України.